партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо на актуальні та важливі теми церкви, релігії та віри. А разом зі мною сьогодні священник Віктор Михалевич. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава! Отче Вікторе, мали свято Миколая. Почнімо з того, як пояснити дитині, наприклад, що ми святкували завжди 19 грудня, а тут святкуємо в інший день. Напевно, головне розуміти, якій дитині пояснювати, правда? Якщо це маленька дитина, взагалі діти, це таке поняття від новонародженого і там до підлітка, років до 14. І завжди духовники розрізняють, коли старі питання, як пояснити дитині, як порадити дитині. Перше запитання правильне, і це треба завжди враховувати, який вік дитини. Якщо це дитинка такого віку садіківського, тобто від 0 до 5, приблизно до 6, тобто до школи, то, напевно, тій дитині пояснювати, що сильно не треба. Дитині кажуть, сьогодні вночі буде ходити Святий Миколай. І цього достатньо. І під подушку кладе подарунки. І дитині, чи це 6 грудня, чи 19 грудня, чи це якийсь інший день, значення немає. Якщо вже дітки шкільного віку, тобто ті, які вже можуть навчатися, це учні, да? Тим, яким важливо зрозуміти правильно, чому було так, тепер так. Особливо діти, коли чують в школі, по телебаченню помітили, да? Десь там розповідають. Особливо, коли це дорослі вдома обговорюють, тому що правило – це проблема дорослих. То тут можна пояснити, але завжди важливо саме мовою зрозумілою. Дуже важливо, коли тебе чують і розуміють. Тому найперше, тут треба зрозуміти батькам. Насправді все дуже просто. Ми живемо за новим стилем, бо це правильно, тому що він зараз триває. В нас 31 грудня – кінець року, 1 січня – початок року. Відповідно, 25 грудня – Різдво Христове, 6 грудня – День Святителя Миколая Чудотворця. І, відповідно, всі свята мають свій так званий новоюліанський стиль тепер, або григоріанський, зараз вони збігаються. В минулому столітті, 20-му, приблизно в 20-х роках, багато чого було неправильно. Боролися з церквою, боролися з українцями, створювали голодомори штучні, створювали геноциди для нашого народу. В тому числі саме тоді оця була комунізація так звана, а зараз має бути декомунізація, правда? Коли залишили так званий той ленінський або старий стиль, юліанський календар. І весь світ живе, ми кажемо, цивілізований, в тому числі, дехто каже, католицьке Різдво. Ні, це православний світ живе. Десь і православних церков, в тому числі Вселенський патріархат, так? Грецька церква, наприклад, і інші, 10 церков з 15, живуть за новим стилем, за так званим нормальним стилем, який, як на сьогодні, на годиннику, в календарі, от вас буде на телебаченні стояти дата сьогодні у нас, правда? Відповідно, це новий стиль. І дитині пояснити, що просто ми вертаємося в якусь норму, щось десь на кінець підтягнули, тому що можна розповісти трошки історію, що був прийнятий юліанський календар, це ще Юлія Цезаря, ще, який був ще до Різдва Христового, 45-му році прийнятий. Так? І цей стиль був прийнятий в церкві, наприклад, в церковному житті на Першому Вселенському соборі, 325 рік. Саме тоді обговорювалася проблема календарів, святкування Великодня, там інша, до речі, наука Пасхалія вичисляє. Ось. І пізніше, вже в середньовіччі, в 16 столітті, підрахували вчені, що є похибка, і вже назбиралося там на той час 10 днів, а вже в наш час 13 днів, коли треба підправляти, тому що є таке поняття, як вселенський ритм. Да? Є оце там коло сонця, коло місяця, якось там зірки. І це вчені люди це вивчають. Власне, наука Пасхалія, це займається Олександрійська церква. І коли нас в семінарії, в Духовній академії навчали про науку, як вивчення, встановлення праздника Великодня, як святкуються перехідні свята, то студенти, в тому числі, я казав, для нас є календар. Розумні люди його написали, ми по ньому живемо. До сьогоднішнього дня в нас є календар. Волинська єпархія видає свій календар, наша Православна церква України видає свій календар. Дивимося в календар. На сьогодні поки що наше там 19 грудня святителя Миколая Чудотворця. Ми так святкуємо. 7 грудня – Святої Катерини, 17 грудня – Святої Варвари.
Але вже цього року, наприклад, оскільки 22 жовтня Священний Синод, який, власне, ці питання вирішує, прийняв рішення, що будемо святкувати різдвяне богослужіння 25 грудня, і такий, знаєте, такий насправді вже серйозний крок, то це дуже важливо. Питання, що сьогодні суспільство, правда, в часі війни, в часі усяких цих перемін, дуже важливих перемін, готове переходити на нормальний новоюліанський календар, новий стиль. Це правда. І от наші громади, зокрема, я в своїй громаді, було більше 100 людей, коли я просто поцікався, яка ваша думка, як би ви хотіли? Хочу побачити ваші руки. І майже одноголосно за новий стиль. Тому як буде далі, все залежить від... Завжди є таке головне правило поступовості, правило мудрості. І всякі звичаї, звички, традиції, вони мають свій такий певний рух. Да? Їх не так просто ніби змінити. Але коли це робиться все природньо, органічно, адекватно, да, правильно, тоді міняється. А діткам насправді просто повідомити, що підправили, тобто на кінець календар зійшовся. Тепер буде не старий Новий рік, а просто Новий рік. І якому передує Різдво Христове. Додам зі свого боку, от в інтернеті дивлюся новини на цю тему і бачу багато бліц-опитувань. Батьки щодо свята Святого Миколая висловлюються, що саме цього року хочуть почати по-новому вже відзначати і так само думають про Різдво. Тобто, щоб не заплутувати дітей, цьогоріч так, наступного знову як було, а вже почати от цілком з цього року. Так, бачите, ми всі в очікуванні чогось нового. На кінець вийти з якихось тих залежностей. Взагалі людині природньо бажати нове. Саме тому, коли Різдво Христове, де Новий рік. Новий рік життя. Як кажуть нам святі вчителі церкви, один святителів каже, оце Богородиця немовлятко пеленає білою новою пеленочкою, а церква, як Божа, як матір церква, пеленає людину нову сторінку життя. Пропонує нове життя, новий одяг, щось по-новому. І це насправді дуже важливо, бо нам все потрібно. Тому коли раптом є можливість почати вже зі світом, а тим більше зараз українці спасаються в Європі, в Польщі, в Італії, в Чехії, в Німеччині, і там святкуються саме за цим календарем. І, в принципі, тому, коли вони повернуться, то вони ці традиції принесуть звичайно, і сюди. Звичайно. І ще от, власне, хотіла до Дня Святого Миколая поговорити. Дуже часто теж в інтернеті є запити, люди не знають, що дарувати правильно дітям, які це мають бути подарунки, в якому напрямку рухатись, чи це іграшки, чи це одяг, чи це книги, і взагалі порадьте. Ну, напевно, найперше важливо розуміти, що свято Миколая непросте. Це не Дід Мороз совєтський, вигаданий, як боротьба з святом святителя Миколая, Різдвом Христовим, та, знов-таки, 30-ті роки минулого століття. А цей святитель, це історичний персонаж, це людина, яка жила всередині 3-го століття, це вимолена дитина благочестивих батьків, Феофани, Нони, ми знаємо їхні імена. Ми знаємо, що вони жили в Малій Азії, в Лікії, в місті Патарі, місто, де їхній дядько був єпископом. Це дуже благочестива родина, батьки багаті, заможні, дуже праведні, не могли мати дитинку, коли на кінець Господь почув молитви, вони постилися, молилися. Народжується хлопчик, вони дали обітницю присвятити Богові. Коли ця дитина народилася, то він вже був особливим. І ця дитина, вона помічала потреби тогочасних людей. Як нам відомо, коли він ще молодий, стався в тій місцевості голод. І діти потребували там елементарних речей, їжі, одягу. Ставалися там епідемії, хвороби. І будучи заможним, маючи вдома багато всього, ця дитина, він ще маленьким був, ну, потім підлітком, потім юнаком, він намагався обдаровувати, дарувати. От свято Миколая, на відміну від, от, власне, совєтського Діда Мороза, коли ми чекаємо, що мені дадуть, мені принесуть, дуже важливо саме навчити, що є таке свято, коли може тобі принести, але чим ти поділишся. Зробити акценти. Тим більше, у нас зараз непростий час. Взагалі, свято святителя Миколая Чудотворця впадає в Різдвяний піст. А цей час перед Різдвяний свят, коли зима, коли холодно. Особливо, коли от зараз у нас є війна. І коли насправді дуже непросто все. Коли відключають світло, коли важко жити. І подумати, кого я можу зігріти, кому я можу щось подарувати. Так от, перше завдання батькам не питання, яка саме іграшка, а як я маю подарувати це святковий подарунок. Щось таке, що дитині дасть правильну емоцію. Да? Що дитина зігріється, зрадіє. Не лише знайшов цукерку, не лише знайшов під подушкою там якусь машинку чи якусь ляльку, а знаходжу мамину, татину любов. А потім пояснити, добре, коли це християнська сім'я, що є дітки, які також потребують. Тому давай, може, ми ще комусь подаруємо.
І, як правило, мабуть, ми маємо, можемо знати, що і ті, кому, може, щось не подарували. Або навіть спеціально купити чогось більше, ті самі якісь там мандаринки, наприклад, якісь цукерки, правда, якийсь одяг. І відвідати, може, там дитячий будинок, відвідати переселенців, відвідати людей, яким зараз важко. І просто разом з дітками від Святого Миколая розповісти, чому так. Тому що є своя історія, коли святитель Миколай вже прожив своє життя, такий є переказ. І коли вже став перед Богом, то Господь каже за те, що ти прожив настільки в цій чесноті милосердя, то проси мене, чого бажаєш. І от в нього таке було бажання, що я би хотів хоча б далі служити людям. Так? І от в тебе буде тепер це Вселенський святий, буде в твій день, тобто 6 грудня, 19 з юліанським календарем, коли ти зможеш приходити в кожну оселю. І от сьогодні святитель Миколай, він святий, тобто він вже не в тілі тут живе, а ми його руками можемо, від його імені можемо робити багато добрих справ. Якось свого часу така в нас була місія в Волинській єпархії в кожну школу приносити від Святого Миколая подарунок. І я був задіяний в цьому діянні. Ми там роздали книжечки, роздаровували, там просто певну емоцію. І я пам'ятаю, як від імені Святого Миколая я приходив в садочки дитячі, в школи, наприклад, так, десь до якихось ще діток. Наскільки от тоді це є особливий дух. Да? Це така, знаєте, така атмосфера благочестя. Коли ти не лише книжечку, не лише якусь смаколика, не лише якийсь подарунок, а приносиш певне наповнення. От це треба знати, треба це відчувати. І воно береться з богослужіння, воно береться з Божого храму. Коли людина живе церковним життям, воно просто тоді передається. Це благодать Святого Духа, яка живе в храмі, вона передається. Отче Вікторе, так, ви згадали ще про війну. Нині ми живемо всі в складних умовах, але людина в дорослому віці швидше адаптується і взагалі розуміє, що відбувається навколо. Хоч уже 10-й місяць війни, але досі в дітей є багато запитань, і досі батьки не до кінця пояснили багатьом дітям, що відбувається насправді. Як підійти до цього питання розумно? Як пояснити дитині, наприклад, не знаю, 7-8 років, що ось цей звук страшний, це впала ракета. Чи треба взагалі говорити, що це ракета, чи треба говорити всю правду, чи десь змовчати, чи десь сказати, що все добре і в нас немає війни в країні? Підкажіть. Маємо пам'ятати, що головне завдання вихователів, батьків, вчителів, педагогів, душпастерів, священників, інших людей, які займаються дітками, це дарувати дітям любов. Дітки потребують любові. Вони мають бути захищені любов'ю. Дорослі люди мають зробити все можливе, аби діти були захищені. Дітки – це ті, кого треба захищати. Тому, як я вже колись говорив в цій студії, якщо є можливість діток взагалі забрати з місця, де є бойові дії, де падають ракети, де немає води, де немає світла, де є важко жити, що можливо забрати, треба забрати. Маємо так, що сьогодні вся Україна попадає під такі ситуації, так? І не є можливості. Тоді знову залежно від того, який вік діток. Якщо це дітки маленькі, дошкільного віку, це все треба говорити взагалі в казковій формі, так? В якийсь такий пояснювати так, щоб ніколи нічого прямо не говорити. І, як правило, знову, кожний тато, мама, любляча бабуся, люблячий вихователь, вчитель, священник, він буде відчувати. По-перше, пригорне дитятко, пояснить, розкаже якусь історію. Наприклад, обов'язково, якщо це дітки от такого дошкільного або ще молодшого шкільного віку, мають бути певні історії. Да? От я згадую якось в телеграм-каналі, по-моєму, чи в Вайбері, тільки почалась війна, появився такі наші студенти якогось університету, театрального, по-моєму, факультету, і вони певні казки записували. І там чорне кошеня, біле кошеня. От, наприклад, є навіть в нас, в нашому храмі, ми читаємо православна читанка є, і там одна з історій Святого Миколая, це коли хлопчик Миколка боявся темряви. Вже мав 7 років, тата з мамою не було, виховувала бабуся. Бабуся, щоб дитину забезпечити, мусила ходити ще десь підробляти, якісь сторожувати. Він часто залишався вдома вночі сам, і темрява, йому страшно. І от як бабуся вчила, як треба молитися. І одного разу, коли святитель Миколай підійшов, і от насправді в будь-якій ситуації можна використати час, коли темрява, коли щось гучно стріляє, коли якась біда трапляється, час для певних повчань. Да? Тільки знову навчати когось казкою, когось втішаючи, захищаючи, відволікаючи увагу, тому що маленькі дітки треба відволікти увагу. Якщо вже діти там 8 років і більше, пояснювати, але знову мову, яку вони можуть вмістити. Взагалі найкраще, коли ці поради дають професіонали.
спеціально навчені дитячі психологи, спеціально навчені духівники. Так, от є люди, яких цього вчать, які для цього збираються спеціальні там конференції, семінари, обговорюються, і як це правильно робити. Насправді, діти треба максимально захищати. І найкращий захист – це татова і мамина любов. Коли, знаєте, коли є для дружини, якщо чоловік є, і навіть часом може відбути не вдома, але він є, вона відчуває, що все буде добре. А коли він приходить, о, все. Так само для дитинки. Знаєте, дитині страшно, коли десь мами немає, або коли мама сама налякана. Тому, насправді, дуже добре розуміти, що саме відбувається дорослим людям. Дуже добре, коли дорослі люди вміють уповати на Бога, надіятись на Бога. Дуже добре, коли дорослі люди вміють молитися. Молитися не читати молитви з молитовника, як віршики, а молитися, будуючи відносини з Богом живим. Коли раптом присутність ангелів, присутність Богородиці, коли от той покров, і знаєте, коли от насправді, коли дуже велика така небезпека, а Божа благодать починає проявляти себе, а саме так це все діє, то дітки зрозуміють, що Боже, виявляється, моя мама особлива, і тато особливий, і люди так само в церкві. Коли стаються, от, ну, як почалась війна, стаються всякі такі небезпечні там моменти, дні, години, коли попереджають нас там про певні там знову якісь небезпеки, і люди починають молитися, і починає молитва зігрівати, да? Коли раптом тепло Божої благодаті проявляється. От це дуже важливо, тому добре, треба таким бути. В цьому, власне, є суть християнина. І коли, як не в часі небезпеки, цього вчитись. Справді, одна з причин різних труднощів, екзаменів, в тому числі дуже важких екзаменів життя, це щоб ми навчилися надіятись на Бога, навчилися молитися. Тому що коли все добре, людині нема потреби цього робити. А коли небезпека, як нещодавно приїхав один з наших парафіянів солдат до нашого храму і каже, отче, ви мене благословляли молитися часто, вранці, ввечері не забувати. Каже, ви не повірите, я там молюсь завжди. Я тоді не розумів, що це означає молитися. Ви казали, які молитви читати, казали, як це робити. Але я навіть не розумів, що це прийдеться отак. І коли звідти приїжджають наші хлопці, наші командири, от нас є на парафії командир, наприклад, то коли вони приїжджають, кажуть, я тепер розумію, що таке молитва. Тому що саме тоді, коли дуже близько під тебе небезпека смерті, коли дуже близька загроза, ти розумієш, що Господи, вся надія на тебе. І правда, підтверджуєш, що там немає невіруючих. Там немає тоді всяких оцих запитань таких, якихось непотрібних. Там інші питання ставляться. І там, до речі, не так гостро ставиться питання вже календаря, там питання події, питання самого, що Христос народився, і народившися дає мені щось особливе. Я там цим користуюсь. А чи це було по календарю того дня чи іншого дня, це вже не так важливо в такій ситуації життя. Правда? Коли хтось помирає в реанімації, коли комусь робиться операція, важливо, що Боже Христос, Богонемовлятко, ради нас, людей, і ради нашого спасіння втілюється, і нам щось дарує. Дарує той небесний мир, дарує силу благодаті, яка зціляє хворих, яка захищає солдат, яка береже сім'ї, яка відновлює сім'ї, яка береже діток. І правда, Божий захист, він дуже важливий. І це не якась, там, знаєте, самоневіювання, якась філософія. Це справжні речі, які, от, власне, зараз і проявляються. І от я не раз, зараз я проводжу духовні заняття, духовні студії, включаю світло. І зразу було некомфортно, бо ти не бачиш, з ким спілкуєшся, тобі не видно, ну, звик, що світло горить. А зараз ми помітили, коли це при свічках, якась така, тоді, знаєте, більше відчувається світло духовне. Так само вдома не стає світла. І коли дітки до тебе прибігали, вже планшети не працюють, телефони не працюють, телевізор не працює. Ну, в кого він ще є, наприклад, він там взагалі не має працювати. Але раптом, коли зібралися десь там в одному куточку, біля стола, так, зробили там теплого чаю, наприклад, собі, і мама розповідає казочку, бо тато читає якусь, розказує якусь історію. І всі разом, і раптом, коли атмосфера любові, християнської любові, так, цієї різдвяної, різдвяного посту, от, святитель Миколай в цьому виростав. І, власне, оця атмосфера, вона мусить, і тоді оце є найкращим захистом. І це є, насправді, проповіддю. І, чи, Вікторе, так, хотіла б ще вас спитати трошки про протилежне, тому що знаю, що війна і, власне, події війни, ці обстріли, ракетні атаки, вони викликають в людей дуже часто великий спектр емоцій, і вони не завжди позитивні. Тобто люди читають новини, вони десь обурюються, вони десь вживають ненормативну лексику, висловлюють своє бачення розвитку подій, і діти дуже часто чують це
батьки не задумуються, що діти це все слухають, і потім ми бачимо там відео в інтернеті, де маленький хлопчик говорить, що я там буду вбивати росіян і тому подібне. От, власне, як в цьому моменті поступити, щоб такого не було? Мусимо пам'ятати головне правило виховання, що дитина буде подібна до тебе. Виховуй себе, займайся собою. Тому що саме власний приклад, приклад старших, задає, кажуть психологи, які це досліджують, 80% на дитину впливу. 20% там приблизно, вже там додає тоді церква, додає школа, додає якийсь соціум, а 80% задає тато з мамою особливо. І от війна або такі екстремальні ситуації проявляють твою серединку, твою природу. Хтось матюкається, хтось починає пиячити, хтось починає кричати, хтось втікати, а хтось молитись. І от дуже важливо, власне, опанувати себе і запитати, чому я так поводжусь. Чому вже вкотре там якась небезпека, там її насправді може й не було, але я поводжуся зовсім неадекватно. Та? Чому не раз до мене приходять люди знов-таки на бесіди, на консультації якісь, на сповідальні, на сповіді. І от, власне, це питання, що я ненавиджу, я кляну, я от проклинаю. І я не раз питаю, і допомагає це вам чимось? Якось це нашкодило ворогові? Темрява темряві ніколи не виганялась. Коли приходить сатана, його завдання – бити осатанів. А твоє завдання – залишитися християнином. Так? І от коли я помічаю, що в мене пішли негативні емоції, а ночі це руйнує мене і моїх рідних, моїх діток, це насправді притягує ворога, це тільки дає йому код. Для того ворог іде, щоб ми от такими стали. Це ти вже програв. А насправді опанувати себе, і насправді є таке, що людина каже, зразу вискочило, але я спіймала, і от прийшла, і хочу посповідатися, тому що я не хочу, щоб так було. Я відчула, що мене це від Бога відволікло. Це вкрало мою молитву. І людина, яка виплеснула от такий негатив, чорноту, вже молитви теплої не буде. А ще дивіться, ось ці гострі слова – це одне, а нині багато українців зустрічаються з такою емоцією, це навіть не емоція, а стан, як тривожність постійна, як на мене, вона й передається твоїм близьким. Тобто, 100%. Десь там можна сказати, що все, ракета прилетить, ми зараз помремо. Як взагалі дитині після того жити? І ти цей стан притягуєш. Це насправді оця тривожність або страх – це антипод віри. Віра – це так звана висока частотність. Та? Там, де тепло, там, де Бог є. І Він любить, і Він захищає. А оця тривожність означає, що вже нижче нуля. Да? Система координат, моя природа чомусь опустилася. Тобто моя грубка охолола до холоду вже. Що треба робити? Окормляти віру. Треба, зразу питаю, що ти слухаєш, що ти читаєш. Що входить в твої очі, в твоє вухо, а через вухо в твоє серце. А потім серце через уста. І стан, коли в стресі, коли людина в тривожності, тому що ця атмосфера навколо. І от наскільки важливо, коли людина задає тон. Коли твоя погода ходить з тобою. Але скажіть, можливо, у вас є якийсь такий рецепт, щоб швидко подолати тривожність? От все, наплив поганих думок, і треба щось зробити, щоб воно зникло. Звичайно, тільки ти тільки відчув, що страх Божий подівся, а появився інший страх, да, це тривога, небезпека, що робити зразу? Поради святих отців. Відразу, якщо в тебе перед очима є ікона, значить дивися на неї. Якщо немає, уявляєш Божу матінку, яка покров покриває над нашими козаками, нашими воїнами, покриває над тобою, над твоєю сім'єю. Згадуєш Богородицю, згадуєш святителя Миколая Чудотворця. От ми пам'ятаємо там рибалки на шторм, і раптом оцей стан. І вони кричали, святителю Миколаю, моли Бога за нас, допоможи. І раптом з'являється, пам'ятаєте, коли Петро потопає? Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Господи, кричіть, і Господь подає руку завжди. Тобто першим ділом людина згадує святого, святість, Бога живого, або святого, яким, через якого діє Бог. І така, кажуть святі вчителі, зразу перша справа – вклонитися, припасти до стоп. Пам'ятаєте, коли важкі, от недавно читали Євангелію, де начальника синагоги помирає дитина, і в нього цей стан. Він прибігає до Ісуса, припадає до стоп. Тому що в стопах Спасителя там смирен, там це такий ніби стан смиренної мудрості. І саме Він починає тобі допомагати. А тоді припавши, тихенько, Господи, будь до мене милостивий, допоможи мені. Плакати, до Бога плакати, страх Богові приносити, все зразу в жертву Богові. А тоді починаєш читати молитовне правило. Є правила от святих отців, наприклад, є таке правило, найкоротше, я рекомендую завжди, починає читати «Три Отче наш», «Три Богородице Діво» вірою, наприклад. І починає згадувати от, ну, святого, і вклонившися. І раптом ти помітиш, тільки почни це уважно робити.
Тобто, розумієш, що ти що зараз хвилюєшся, каже Господь, не того, що ти гризешся, хвилюєшся, від того, що ти собі можеш додати зросту, будеш просто згризаний, схвильований і нічого не зміниться. І насправді саме твій страх, чого ти боявся, те тебе досягнуло. Це так само, от коли наш от митрополит розповідав нас на святі, як виходить він з кафедрального собору, і мама заливається слізьми. Каже, чому ви плачете? Тому що моя дитина на фронті. Добре, але чому ти зараз в такому плачі, в такому стані, в такому відчаї, так? Але чому ти зараз плачеш? Ну, тому що він на фронті. Але ви розумієте, що ви зараз притягуєте, насправді, зараз дитині і так не просто, а ти ще притягуєш. Тому треба замінити, треба ці сльози повернути в сторону Бога, віддати йому. І коли Господь прийме, він зразу ці сльози перетворить на інше щось. Блаженні ті, що плачуть, вони втішаться. І приходить утішитель з великої літери, який, правда, багато чого може змінити. Пам'ятаємо, що Бог, він не є автором проклять, автором воїн. І він каже, він не казав, що не буде спокус. Він не казав, що не буде проблем, біди. Він казав, я буду з вами, але там, де ви від мене не відвернетесь, там, де я вам потрібний. Господь ніколи не приходить там, де його не потребують. Він завжди буде там, де його чекають, де його просять. І тому саме, коли людина думками зразу на небо, а не туди, де прокляття, де, ну, власне, ми прийшли в цей світ, і ми всі люди, всі земляни мають так звану печать Адама, тому що наші прабатьки захотіли бути богами, захотіли без Бога пожити, замість Бога побути. І ми маємо це насправді заражено гріхом природу. І тому перше завдання зрозуміти, коли я дуже, дуже, мені страшно, мені все не подобається, значить треба це я, моє, мені смирити, принести до Бога, в стопи Спасителя. І тоді там зразу, пам'ятаєте, знову, Гадаринський біснувати, наприклад, його знаходять одягнутого при розумі, тобто людина прийшла в свідомість, бути при розумі. Не з ума сходити, а коли розумність стає на правильне місце і ум заспокоює. При розумі і в стопах Спасителя, в ногах Спасителя. Тобто це три речі. Раптом Господь тебе переодягає, каже, я за тебе заплатив ціну. Скільки в тебе волосин? Не знаю, а я порахував. Жодне без моєї волі не падає. Хто п'є мою кров, їсть моє тіло, той в мені перебуває і я в ньому. Хоч і вмре, буде жити. Насправді, тобі нема чого боятися, бо я в тебе є. В тебе має бути єдиний страх. Раптом мене нема. Раптом з Богом розібрались відносини. Страх Божий вивітрився. Що таке Божий страх? Це та любов з великої літери. Це присутність Божа. Зараз Бог дуже близько, а я цього не відчуваю. А я налаштований на зовсім інше. І от коли повертається Божий страх, тобто присутність Божа повернулася, а вона вертається в молитовному дійні, коли людина молиться, тоді раптом, ой Боже, раптом раз, тепло пішло. Як каже святитель Феофан, що таке молитва? Молитва – це коли серце зігрілося, тепло до Бога підіймається. І справа в тім, що коли обставини дуже важкі, там в окопі, наприклад, коли важко молитись, коли холодно, от тоді Бог додає. Там, де людського не вистачає, тоді Бог додає своєю милістю. І тому, чим важча ситуація, чим важче все, тим більше Бога буде. І ми знаємо це. Тому там, де дуже чорно все, там, де дуже все складно, Господь каже, я тут на руках тебе тоді носив. Ти міг цього не відчувати. Чому? Тому що ми дуже тілесні. Бог є дух, а ми плотські стаємо. І от там, де людина, особливо, коли ще плоть заражена гріхом, гординою, своїм егоцентризмом, чого зі мною так, за що мені таке, чому, ці всі питання. Це неправильні питання. Зрозумієш, прийде час і зрозумієш. Ти задай питання, в чому урок, що я маю в цьому зрозуміти, в чому я маю змінитися. Господи, допоможи мені. І тоді Божа благодать відразу допомагає. Коли людина до Бога притягує руки і питає, в чому урок, Господь каже, я тут, пішли, покажу тобі, як я це роблю. І Господь поведе за собою. І хоч, у цьому Віктор, я так. Ще хочу от щодо дітей у цій війні поговорити з вами про таке. Нині у нас дуже розвинений волонтерський рух, і окрема така категорія – це діти-волонтери. У нас діти і печиво продають, і блокпости будують, і малюнки відправляють, і що тільки не роблять. І збирають, насправді, величезні суми для наших Збройних сил. На вашу думку, як це впливає на дітей психологічно, духовно? Чого це може їх навчити, або навпаки, чим це може зашкодити їм? На мою думку, добре, коли це під контролем все-таки дорослих, да? Бо сьогодні дітки можуть загратися. І іноді мені так може вже здаватися, коли я помічаю, там десь їдеш по Карпанка Карого, там десь ще, і часом зовсім не та погода вже, і можливо це час школи може бути, і там якісь діти стоять і щось просять. Тобто завжди, коли дітки чимось займаються, має бути хтось старших, який це контролює.
Насправді, це насправді певні ігри, але коли ці ігри виховують патріотизм, виховують співучасть, та? Тобто в мого тата чи в наших воїнів свій фронт, в нас свій фронт, і вони таким чином там собі там десь назбирали на якусь там знову ту саму цукерку, але той же час назбирали там насправді дійсно великі суми, то це лише, ну, ці можна радіти, і це дуже хороші ігри. Та? Тобто це ігри, які граються діти, тож замість того, щоб сидіти там, ну, в телефонах, чи в телевізорах, чи просто сидіти і боятися, і лякатися, і чекати якоїсь небезпеки, вони мають, якби, ну, свої блокпости, там, свої автомати іграшкові. І це добре, тому що зараз наша держава воює з ворогом. Ми зараз захищаємо свою незалежність, захищаємо свою територію. І вони це знову роблять таким чином, зростають майбутні воїни. От, дівчатка там щось по-своєму, хлопці по-своєму. От, але правда, будь-які дитячі ігри, будь-які дитячі дії повинні бути під керівництвом мудрих. Тато з мамою має знати, де моя дитина, хто за тим стоїть, як це відбувається. Тому що, щоб десь лукавий, то знову не зіграв з чимось своїм. Тому що завжди будь-які такі справи, особливо там, де якісь гроші збираються, щось там десь купується, щоб потім знову якісь не появилися непорозуміння. Да? І потім, щоб ті ж діти там і не посварилися. І, ну, і всякі різні ситуації. Тому, коли це при школах робиться, і вчителі там знову певні ярмарки організовують благодійні, да? Для ЗСУ збирають знову свої пожертви. Дітки там якісь от нас в нашій школі, мій син робили там якісь, хтось смаколики, хтось якісь там, мене дитина сиділа при ліхтарику, освітла не було, там виготовляв якісь смайлики, щось там шив, щось ліпив. От. Потім вони це продавали на ярмарку і ці гроші передавали на Збройні Сили, то це така дуже благосна діяльність. Так? Ось. А є, можливо, десь трошки там вже десь перегралися, ще щось, тому треба все, що було під контролем. Насправді це хороша річ і дуже добре, коли наші дітки вже, так як їхні батьки, як наші воїни, наші герої, на яких ми рівняємось, і вони за ними рівняються. Тому навіть що вони в формі побачили. Дуже часто можна, звичайно, дітей побачити. Саме так. Я думаю, що навіть коли вже буде перемога і буде парад перемоги, я думаю, ці воїни також будуть десь там іти, і вони будуть мати особливо своє місце. Справа в тім, що дитяча молитва, дитяча діяльність будь-яка, вона дуже спотужна. Тому що Бог це чує, бачить. І коли дітки тут ніби граючись це роблять, воно має дуже велику справу. І навіть та пожертва, яка дітками зібрана з такою, знаєте, таким дитячим серцем, вона, те, що буде придбане і піде на фронт, я думаю, воно буде мати особливу силу. Здавалося, там діти малюють малюнки. Що тут такого? Це має дуже велике значення. І коли ця любов приходить до воїна разом з, там, з якимись там потрібними речами, то вона зігріває духовно, правда? Вона зігріває на особливому такому тонкому рівні. Тому, так, да, це треба. Просто єдине, що все воно мусить бути під дітки самі, вони ще не розумні в усьому. Так? Тому вони тільки мають вчитися. Тому завжди має бути старший, який за це відповідає. Тому питання, а ви тут з чийого благословення стоїте, правда? От, наприклад, при парафії. Що з діти роблять? Завжди має бути, хто за тим стоїть. Може бути таке, що ніби самі діти. От у нас є ансамбль дитячий. І здається, ніби самі діти грають, співають, там спеціальну ноту беруть. Ні, там є професіонал, який тихенько стоїть, цього ніхто не бачить, але він очима показує, як це відбувається. Так само недільна школа, так само життя парафії, так само будь-яка діяльність. Ця людина може біля них не бути, але завжди питання, а хто там з вами, хто за вами стоїть, хто вас тут оберігає, як мінімум. Тому що діти, їх треба оберігати. Знову ж таки, як я сказав, оця Карпенка-Карова, у нас вулиця, де такий рух небезпечний, там діти нараз стоять. І мені думають, цікаво, ну, моя б дитина там би не стояла просто так сама. І треба поцікавитися, що тут роблять. Ну, тому, на мою думку, саме так має. Отче Вікторе, дякую вам, що завітали до нас на програму і за такі цінні поради і дітям, і дорослим. Що ж, дякую вам. Гостем нашої програми сьогодні був священник Віктор Михайлевич. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, а особливо свою малечу. І не забувайте допомагати нашим Збройним силам України. Разом переможемо. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».